Результати виборів у Кривому Розі другий день оскаржують у Дніпропетровському окружному адміністративному суді. Кандидат на посаду мера Юрій Молобух намагається, аби волевиявлення на 20 спецдільницях визнали недійсними. Сьогодні опитали 6 членів Криворізької міської виборчої комісії. Клопотання про їх допит подали обидві сторони процесу. До матеріалів справи долучили і копії протоколів з комісії усіх рівнів. Всього справа містить 4 томи матеріалів. Після їх вивчення колегія суддів має сьогодні до 12-ї години ночі винести рішення.